Ворог зможе витіснити наші позиції. Їм потрібно відтягти наші війська. План був такий, що наступ мав би зупинитись от зараз російський. В Харкові виникає паніка, і велика кількість людей виїздить, шукає для себе новий Сталінград. Я думаю, що Москві варто готувати, що може скластися так, що вони будуть як острів єдиний. Усім вітання на фактах СТВ. Сьогодні робимо огляд подій війни за тиждень, що минає. І розібратися нам з цим допоможе керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні! Вітаю вас! Героям слава! Розпочати я б хотів, напевно, з лінії фронту, якщо ви не проти. За цей тиждень ми побачили, що росіяни активізувались на сході від Часового Яру. Це така логічна, скажімо так, лінія розвитку їх наступу, спроб наступати. Вже з боку росіян навіть заяви, що все перемогли, там все захопили. Ну, вочевидь, що цих успіхів в них немає. Мабуть, сьогодні це побачили із заяви головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. А чи могли б ви пояснити, чому Часів Яр є таким важливим для росіян, і чому такий тиск зосереджений саме там, і чи будуть вони далі там намагатись наступати? Нічого дивного. Насправді досвід цієї війни демонструє, що Росія щоразу десь, особливо на Донеччині, шукає для себе новий Сталінград, нову Сталінградську битву. І це був Бахмут, це була Авдіївка. Зараз вони хочуть, вперто хочуть, щоб це був Часів Яр. Тобто вони постійно лізуть саме в населені пункти, намагаються їх блокувати, атакувати з флангів, а також просуватися, ну, фактично атакуючи самі містечка ці. І ви бачите, що кожен населений пункт, навіть який ворогові здається захопити, він дається тільки ціною величезних втрат, руйнувань і часу. Тобто у них були ці успіхи, але ну, тобто впертий пошук Сталінграду, того, щоб класти величезну кількість людей за невеликі населені пункти на сході, він не виправляється, вони не можуть цього позбавитися. І це, до речі, для нас непогано в якому сенсі? В тому сенсі, що вони несуть колосальні втрати за бої на цих напрямках, і це сповільнює просування ворога. Другий момент, чому саме Часів Яр? Все дуже просто. Справа в тому, що у російського командування стоїть оперативно-стратегічне завдання на цей напрямок. Це захоплення всієї Донецької області. Відповідно, Часів Яр – це висоти, які дають можливість розташовувати артилерію далекобійно, і контроль за ними, в принципі, збільшує радіус ураження, відповідно, далі українських позицій. Там, наприклад, на лінії оборони в районі Костянтинівки. Наприклад, відповідно, це забезпечує можливості розвивати наступальні дії далі, якраз на лінію Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ. І відповідно зрозуміло, що зараз, якщо ми подивимося, ворог тисне на цьому напрямку, тисне на Авдіївському, але також не полишає спроб відновити атаки на Лиманському напрямку. Постійні штурми наших позицій, вони несуть втрати, але в районі населеного пункту Терни лізуть, так? І мета яка? Мета в тому, щоб на Лиманському напрямку просувались через Серебрянське лісництво і не тільки, і тут просувалися в районі Часового Яру. І якщо ми подивимося на мапу, то формується такий клин, яким вони далі хочуть рухатися на Краматорську-Слов'янську агломерацію. Відповідно, цим клином, як вони вважають, ворог зможе витіснити наші позиції і виконати завдання по... А тут уже в цій частині це захоплення північної частини Донецької області. От, власне кажучи, такі завдання, тому саме, чому для них, чому заговорили про там наступ на Харків і так далі, не тому, що ворог піде на Харків, а тому, що, я думаю, це такі ризики є, але вони менш ймовірні, ніж інші. А тому, що їм потрібно відтягти наші війська. І їм потрібно, щоб наші війська були якраз вздовж кордону з Білгородської області і не перерізали їм можливий рух в разі досягнення успіху на Лиманському напрямку і руху на з'єднання, от якраз звідти, звідки вони йдуть з Часового Яру.
Це, власне кажучи, такий задум. Відтак, найважливіше, що є в часовому ярі, це висоти, які дають можливість, і плюс висота, яка дає можливість далі пробувати розвивати наступ на Костянтинівку. Саме тому російські війська так вперто зараз атакують. Вони знову ж таки несуть втрати, демонструють свою готовність знову ж таки влаштовувати черговий Сталінград там на сході. Ну, наші сили продовжують тримати оборону, хоча це дуже важко зараз. Там дуже складна обстановка, напружена. Дійсно, у російських військ були певні успіхи на цьому напрямку, але зараз робиться все, щоб стабілізувати цю ситуацію. Наскільки вдасться, і як будуть розвиватись події, ну це вже тільки хід бойових дій покаже. Чи є розуміння сьогодні, які сполучені війська вони застосовують саме на цьому напрямку, враховуючи, що буквально 1,5 місяці минуло з моменту того, як вони пустили в м'ясорубку своїх солдатів, військових на Авдіївку? Ми знаємо, що там дійсно була прям буквально м'ясорубка. Чи це ті самі сполучені військ, чи це якісь вони резерви свої підтягнули, оновили певним чином? Справа в тому, що дивіться, попри деморалізованість, ворог все ще знаходить сили. Ну, дивіться, вони ж це бачать, вони деморалізовані, але вони знову сідають в бронетехніку, в ці коробочки і їдуть. Так, танкові атаки, рейди і так далі. Наші сили їх знищують, вони знову їдуть. Тобто деморалізація йде, важливо, щоб вона досягла тих рівнів, коли вони вже будуть відмовлятися виконувати накази і дезертирувати в більшій кількості. Це було би дуже важливо. Що стосується цих угрупувань військ, це в принципі ті ж самі угрупування, які діяли на Бахмутському напрямку. З нашого боку він називається Краматорський напрямок. Ці ж самі угрупування російських військ, які поповнюються за рахунок мобілізованих, яких Росія підвозить, ну підтягує постійно. Вони в Ростов-на-Дону завозять їх авіацією, військово-транспортними літаками, а потім фактично розподіляють. Особливістю є те, що стало менше зеків, менше штормзетовців і інших подібних батальйонів. Зараз доля мобілізованих саме зростає, і зростає вже тих, кого відправляють штурми, хто був на інших посадах. Ну, відповідно, не характерних. Тобто вони були не на нулі, а там перші, другі лінії оборони, десь там в тилу на окупованих територіях, забезпечували виконання інших завдань. Зараз їх відправляють. Плюс, наскільки ви пам'ятаєте, українська воєнна розвідка повідомляла про те, що десь на 20-25 тисяч угрупування ворога зросло на окупованих територіях порівняно з іншим періодом. Очевидно, що за рахунок цих сил російські війська так само поповнюються. Тобто вони на ходу поповнюють свої втрати і знову ж таки кидають великі кількості, несуть ці втрати і знову намагаються поповнювати. Тобто зараз, що хоче російське командування досягти, вони хочуть десь все ж таки прорвати лінію оборони українських військ і спробувати завдяки цьому прориву, ну, скажімо так, досягти певних результатів, плюс виграти час. Оскільки ворог розуміє і усвідомлює, що ну, чим далі, тим більше пакетів допомоги, зрештою, якщо не від Сполучених Штатів, поки Конгрес не проголосує, то від Європи ми будемо отримувати. Але це війська, це мікс. Тобто, це ви бачите, що план був такий взагалі від початку. План був такий, що наступ мав би зупинитись от зараз російський. От приблизно в цей час, десь ну плюс-мінус на середину квітня. За цей час логіка була така, що російське командування буде вживати заходів до ротації, тобто за цей час вони готують деяких мобілізованих там в Росії в тилу. Потім вони виводять деякі підрозділи на відновлення або на ротацію. Відповідно, їх доукомплектовують новими мобілізованими. Деякий час вони там перебувають, потім знову ж таки проходить 2 місяці. Поки цей процес перегрупування, доукомплектування військ триває, когось на ротацію, якісь підрозділи заходять і далі готуються до наступальних дій, пожвавлення. Але вони не взяли цієї паузи, і зараз насправді Росія теж дуже ризикує. Поза як для них треба підтримувати фактично наступальний темп, вони несуть втрати, паузу не беруть, ротацій немає. Чим не задоволені там російські військовослужбовці, що в принципі чутно і зрозуміло по перехопленнях, і тому вони продовжують. Вони вважають, що зараз настає той момент, що не можна зупинятися, і ніхто не отримує ні відпусток, не отримують ротацій.
Тобто всі ті, хто перебували, вони і перебувають. Максимум, що відбувається, їх доукомплектовують і постійно підвозять нових, які йдуть ці штурмові атаки. Питання фортифікації. Ми знаємо, що зараз дуже активно вибудовуються фортифікації не тільки там на півночі, які демонструються успіхи певні, але і в безпосередній зоні бойових дій, які не будуть демонструвати з очевидних причин. Ми бачили, що однією з таких переваг, які мала Росія на Авдіївці, на Авдіївському напрямку, це була авіація і безпосередньо КАБи. КАБи, які летіли на безпосередньо от фортифікаційні споруди. А чи будуть у Росії, так скажімо, частково або повністю розв'язані руки з застосуванням КАБів, от при спробі брати, не брати, штурмувати Часів Яр або інші напрямки, от враховуючи, наприклад, що там висота, і там, наприклад, протиповітряні броні було б легше збивати російські сушки чи ще якісь інші літаки, чи це не так працює? Справа в тому, що можна збивати Су-25, це штурмовики, які заходять з низьких висот і вони наносять удари. Їх можна діставати з ПЗРК, і тоді висота має значення, безумовно. Плюс зараз і тільки в цьому випадку це може бути. В Авдіївці такі випадки, наприклад, були. Там не один літак саме так і збили ворожі. А що стосується збити Су-34, розумієте, він знаходиться на дальності 30-35-40 кілометрів, коли здійснює пуск бомби коригованої. І відповідно для того, щоб його дістати, потрібні відповідні засоби. Ну, мінімум там IRST, мінімум, а краще Петріот. Який чому Петріот? Тому що з дальністю 160 кілометрів і по влучанню там, наприклад, по літаку. Його можна розташувати дещо далі від лінії фронту, не ставлячи так під загрозу, що і відбувалося в принципі. Саме тому важливо, звичайно, збільшувати. Я вам скажу, що протиповітряна оборона працює, певні заходи вживаються. Нам дійсно потрібно більше ракет від наших партнерів і більше систем. Але ну скажу, що ну скажем, не вся протиповітряна оборона довкола Києва чи десь, в тому числі вона є на сході, просто потрібно більше ракет для цього. І звичайно, що я сподіваюся і покладаю надії, що той механізм, який зараз обрали наші сили по нанесенню ударів по аеродромах на території Росії, він теж буде працювати. Насправді кількість застосованих бомб. Ну там за минулі кілька діб вона понад 100. Там, наприклад, з 5 квітня 136, з 5 на 6 квітня, розумієте, застосоване понад 100 літаковилітів російської авіації. І це те, над чим реально треба працювати. Тобто це одне із пріоритетних завдань – знищувати російські літаки, тому що абсолютно правильно, які б позиції не будуй, укріплені. Якщо по цих позиціях будуть прицільно прилітати бомби, не будемо брати навіть ФАБ-3000, бо в мене є сумніви, що взагалі якийсь літак зможе її запустити на такій висоті і швидкості. От у мене є такі сумніви, відверто кажучи, хоч вони і рапортують, що все буде. Ну, поки що жодних застосувань цієї зброї, на щастя, не було. Якщо, не дай Боже, буде, тоді побачимо і тоді будемо аналізувати. Ну, у мене є сумніви. Тому от, власне кажучи, захист ППО – це зараз дуже важливий момент. І ви пам'ятаєте, як наші сили працювали, пам'ятаєте збитих 11 літаків. Я думаю, що як тільки у нас буде можливість, скажімо, більше і спроможності збивати більше, будуть збивати. Це питання виключно спроможностей. Розуміння цих загроз є. Оцінка цієї ситуації правильно дається нашим командуванням, а питання в тому, щоб розвинути ці спроможності. Ви згадали Харків, я б хотів трохи пройти до нього. За от останній тиждень і до цього, і в принципі вже всі 2 роки повномасштабної війни, ми бачимо, що Росія тероризує Харків як тільки може, але останні тижні – це тотальний терор. Люди без світла, люди
в темряві знаходяться під ударами постійно те, що називається дабл-тепи, подвійні удари, по місцях прильоту гинуть рятувальники. І паралельно з цим ми бачимо, що Росія запускає оці всі тези про те, що ви вже вказували, наступ на Харків, повернемо Харків, і оце все те, що вони там розповідають. ВГУР вже казали, що це все елементи ІПСО. А от для чого безпосередньо, що це може дати їм на полі бою? Справа в тому, що мета й не стоїть, щоб досягти чогось на полі бою. Мета стоїть, скажімо так, створити враження, що Харків буде основним полем бою і для нього є основні загрози. І відповідно під це наносяться удари. Близькість до кордону, на превеликий жаль, доволі близько Харків знаходиться від кордону з Росією, дає для Росії в цьому більше можливостей. І ми знаємо, що у нас зараз за інтенсивністю, якщо подивитися, це Харків, це Запоріжжя, це Херсон, це Сумщина, це Донеччина, це ті, які найближче, вони зазнають і найбільше ударів на сьогоднішній день. Плюс Одеса, ну, вона далі, але теж ворог доволі таки активно. Ну, от по Запоріжжю теж цього тижня, на превеликий жаль, був приліт і загинули люди. По Харкову так само, Сумщина. Тобто Росія просто намагається вести терор по тих місцях, куди вона дістає. Росію би, я думаю, влаштувала б картинка, коли в Харкові виникає паніка і велика кількість людей виїздить. Ну, знаєте, бере і виїздить. І вони ж уже давали в своїх пропагандистських там програмах про те, що дивіться, вихідні дні, харків'яни виїздять, а просто була хороша погода і харків'яни поїхали хто в своїх справах, хто на прогулянки, хто до рідних, хто до батьків, хто ще кудись. Ну, в своїх власних справах. І тому нічого не було. Тому мета просто руйнація, мета терор проти місцевого населення, мета провокація нової хвилі біженців, як вони думають, мета сіяння паніки, мета деморалізації і мета створення враження, що на Харків буде великий масштабний наступ. Тому що, якщо ми подивимося з точки зору ударів і цілей, Росія наносить удари таким чином, що більше страждають цивільні. А отже, яка військова мета на сьогоднішній день? Тому це мета, ось і ці цілі ставить ворог, про які я зазначив. Анонсований на цьому тижні генсеком НАТО пакет допомоги для України на 100 мільярдів доларів на 5 років. Ми вже бачили, що була зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО в Брюсселі, було засідання Ради Україна-НАТО, і поки якихось однозначних висновків про те, чи будуть країни узгоджувати це, немає. Але водночас, як зазначають його глядачі західні, це процес, який буде розхитуватись, розмотуватись певним чином до Вашингтонського саміту. Як на вашу думку, з того, що можна сьогодні помітити, чи зможуть країни, враховуючи там наявність угорщини, яка любить вставляти палки в колеса Україні, за наявності того, що це дійсно велика сума, чи зможуть знайти консенсус певні ці країни? І якщо так, як, на вашу думку, може бути реалізований цей механізм щодо надавання коштів? Тобто це буде розподілятись між країнами за ВВП, як це працює з оцими 2% НАТО, внесків в НАТО, чи якимось іншим чином? От це цікавить насправді. Насправді, ну, як будуть розподілятись, поки що сказати важко. Я думаю, що, звичайно, враховуючи від рівня певного економіки, спроможності і потужності. Тому що ясна річ, 2 мільярди доларів для Сполучених Штатів або для Сполученого Королівства – це одна сума. 2 мільярди доларів для Литви або Латвії – це дещо інша сума. Чи, наприклад, для Словенії. Так? Тому, звичайно, що я думаю, що буде якась шкала, випрацьована або з прив'язкою до ВВП,
або інша градація для того, щоб забезпечити це наповнення. Ідея просто в чому? Ідея в тому, що чому виникла ця ідея про ці 100 мільярдів? Справа в тому, що таке рішення, якщо його провести через Альянс, дасть можливість, виконуючи такі рішення саміту, не прив'язуватись до політичної кон'юнктури окремих країн. І не прив'язуватись, наприклад, до того, як пройшли вибори, де перемогли ті чи інші кандидати на парламентських виборах або той чи інший кандидат на президентських, тому що є зобов'язання, тому що так ухвалило НАТО, тому що так голосували, і тому що є рішення такого саміту, таких самітів. Ну, ви знаєте, я вже наперед знаю, чим Трамп міг би одразу дорікати, якщо б він став президентом. Він би сказав: а ви пам'ятаєте рішення саміту в Вельсі 2014 року про 2% ВВП на оборону всіма членами НАТО, які зараз не виконуються? От розумієте, чому важливо, щоб ці рішення виконувались? Тому що тоді немає ось цього, нема чим дорікати. Тобто не створюються прецеденти, так? Тому що той, хто захоче критикувати, для йому важливо не залишати можливостей для того, щоб наводити якісь приклади. Ось це дуже важливо. Але я думаю, що ідея ця правильна. Вона полягає в тому, що дійсно потрібно забезпечити планування, і це нам потрібно корисно, і для НАТО корисно, бо це спільне завдання на сьогоднішній день. Європейська безпека і цінності, які є на сьогоднішній день, це спільне завдання їх боронити. І я хочу нагадати, що Росія висунула ультиматум до НАТО в грудні 2021 року про те, щоб НАТО забрало свою присутність до меж 97-го року. І залученість НАТО має бути в ці процеси. Бо як би НАТО не сторонилось і не говорили про те, що ми не є учасниками конфлікту, але Росія їх вже такими насправді зробила. Починаючи ще до повномасштабного вторгнення в Україну і далі. І тому Альянс, звичайно, має відігравати важливу роль в підтримці безпеки України. І от запропонована формула 100 мільярдів – це якраз про це. Тобто, тоді ми знаємо, що ухвалено рішення главами держав, ну, ймовірно, це готується під Вашингтонський саміт, тому що таке принципово глобальне рішення потрібно затвердити консенсусом 32 країни, де всі проголосують. На рівні послів чи міністрів закордонних справ такі рішення не ухвалюються. І тоді на Вашингтонський саміт виноситься рішення про те, що дивіться, незалежно від того, що відбувається, країни НАТО дійшли згоду, що не менше 100 мільярдів, більше можна, ніхто ж не заборонить, але не менше 100 мільярдів на 4 роки, значить, забезпечується Україна. Тобто готуйтеся до цього, готуйте відповідно економіки, систему безпеки, оборони, військово-промисловий комплекс, що це має бути мінімум, який Україна має отримувати. От, власне кажучи, ця ідея дуже правильна, почалися обговорення, більшість, наскільки відомо, країн НАТО підтримали цю ідею. Є незрозуміло, звичайно, це Угорщина і Словаччина, я би сказав, але є сподівання, що все ж таки до Вашингтонського саміту ще є час, і можна буде ці питання вирішити і узгодити. Про дрони українські і їх удари глибоко в тил Росії. Ми за цей тиждень побачили от саме успішні удари по Татарстану, звісно, Татарстану, і оці підприємства, які виробляють шахеди. Я так розумію, що одним з показових для в цьому питанні є показовим в цьому питанні є те, що безпілотники вдарили саме на таку велику відстань, вперше було продемонстровано. Які, на вашу думку, можуть бути наступні цілі? Не буду їм точно підказувати, але скажу, окей, що скажу, що так. Дивіться, по-перше, багато в чому трансформується вже ця війна, тому що згадайте 2022 рік, 2023, Україна могла тільки відповідати реактивно, реагувати на російські атаки. Ну, просто тільки збивати за допомогою ППО, дрони і ракети. Зараз ситуація десь 2023-го, з другої половини і далі, вона почала покращуватись, тому що з'явилася нова реальність,
з якою тепер доводиться жити і ворогові. І ворог не був готовий до такої реальності, тому що Росія готувалась до всього, чого завгодно, тільки не ударів по власній території. І тому, розумієте, тому рейди на Білгородщині вдаються, тому вдається топити Чорноморський флот, тому вдається наносити удари по російських військових об'єктах, НПЗ, аеродромах, об'єктах ВПК. Тому що вони до цього не готувалися. А для того, щоб їм перепідготовку здійснити, повірте, на це потрібно дуже багато часу і зусиль, і навряд чи вони зараз це в швидких темпах зможуть досягти. А от Це маленьке уточнення, так. маленьке уточнення. Я правильно розумію, що на сьогодні в Росії немає достатньої кількості засобів ППО, а щоб протидіяти от безпілотникам глибоко в тилу? Я так розумію, вони всі Абсолютно. стягнуті на фронт в Крим і тому подібне. Абсолютно, вони стягнуті, плюс розумієте, а тут інше питання, що вони стягнуті, вони багато в чому в Україні дійсно знаходяться, але і Росія дуже велика територія. Це ж навіть Путін визнавав, так? Він казав, ну територія ж большая. Вони навіть самі вимушені визнавати. І об'єктів дуже багато. І, вочевидь, є проблема з прикриттям усіх цих об'єктів. Те, що вони там прикривають ядерне і так далі, свої об'єкти. Ви ж не забувайте, що в Росії є ще й об'єкти, які потрібно прикривати, тому що там ядерні арсенали. А це потрібно закривати в будь-якому випадку. І тому, плюс війна. І ми бачимо, ну, тут же ж не можна не бути голослівним. Дивіться, якщо долетіти до Татарстану таким великим літаком, який ми всі бачили, і він влучає виробництво шахедів, там це підприємство, то як він пролетів понад 1000 кілометрів, і ніхто нічого його не збило, розумієте, то очевидно, що, мабуть, з ППО такі проблеми є. Або якщо можна летіти і бити по НПЗ, попри те, що Путін десь тижні зо три тому дав доручення Росгвардії, що панцирі мають прикривати нафтобази і НПЗ, а тут же прилітає по Татарстану знову ж таки в НПЗ. Чи в Куйбишевський там прилітає НПЗ. То це ж факти. Або я вам приведу інший приклад. Морозовськ аеродром в Ростовській області має прикривати три лінії ППО. Три лінії ППО мало закривати цей аеродром. Можливо, вони його і закривають. Можливо, вони його там і закривають. Але вочевидь, якщо вдається проходити ці лінії, то або ці лінії неповноцінні, і вони існують в доповідях на папері начальству наверх, про те, що доручення виконано і ППО укріплене, а на землі зовсім інша ситуація, або вдається знаходити шпарини і вразливі. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день Росія є вразливою до ударів українських дронів. І це потрібно робити ще в більшій кількості і інтенсивніше. Це те, що може допомагати нам так само створювати серйозні неприємності для ворога на його території, ослаблювати ворога і, скажімо, певним чином навіть деморалізувати, тому що це деморалізуючий фактор завжди. Он Мініханов, глава Татарстанської республіки, одразу сказав, що ну так нас не захистили, можливо, самим варто думати про свій захист. Тому я вважаю, що це якраз те, над чим потрібно далі працювати. Це доволі перспективно. Українські дрони, які еволюціонують, які збільшують дальність ураження, які ми бачимо, географія, наскільки розширюється. І це доволі таки перспективно. Чи варто Москві приготуватись? Знову, можливо. Я думаю, що Москві варто готувати, що може скластися так, що вони будуть як острів єдиний, який захищений, а все довкола буде палати. Тому що Москва, насправді, вони туди стягнули багато ППО, можуть бути складнощі. Але нічого, якщо це буде єдиний острів, а довкола все буде палаюче, я думаю, нас такий результат теж задовільнить. Погоджуюсь з вами повністю. Дякую вам тоді за ваш аналіз, за ваш коментар. З Дякую. нами на зв'язку був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мосієнко. Ще раз дякую вам. До побачення. Дякую.